Когда с тобой что-то случается, ты знаешь, что тебя не кинут. Ты знаешь, что патронатная служба поможет. Ты знаешь, что тебя доведут до самого конца и все будет норм. Когда мне говорит государство, давайте вы поедете домой, полечитесь. Что-то мне после такого не сильно хочется воевать, но с нашей патронатной службой, которая говорит, не-не-не, чувак, мы тебя доведем до самого конца, будем использовать лучших врачей, будем использовать лучшие клиники, то, конечно, я хочу обратно вернуться в 3-ю штурмовую. Мій позивний Яр, і я служу у 3-й штурмовій у 1-му мехбаті. У мене були досить крутий сержант, скіли з'явились дуже швидко. У нас немає періоду, коли ми віддихаємо. Ми або на позиціях, або щось штурмуємо, або якраз готуємось. Крайнє поранення було досить образливо. По-перше, нам дали приданий батальйон. І, в принципі, хлопці були непогані, але не обучені. Тобто вони пройшли чисто через учебку. Ми їх якийсь час потренували, але, треба вже виходити. І в перший же день у мене 16300. Можна подумати, що там прям ад Ізраїль творився, але з цих 16300 тільки 2 наших. До речі, забавно, тоді ще другий ШБ, другий штурмбат там штурмував. І в них 0,300. 0. Коли я якраз працював над 300-м хлопцем, прямо по нашій позиції відпрацював танчик. І це було дуже неуютно. Сталося те, чого я більше за все боявся на війні. Я не скільки боявся померти, скільки боявся, що в мене не будуть працювати руки і ноги. Я починаю кричати, десь через пару хвилин я приходжу в себе, у мене поранення от сюди, от в шию. Благо, руки і ноги запрацювали, але голова вже працювала дуже погано. Ми спершу евакуювали всіх тяжких, а далі почали евакуюватися саме. І от коли ми евакуюємося, над нами прилітає дрон і по нам, такий починається легкий обстріл. Забігаю в бліндажик, і в бліндажику була якась міна чи що воно там. Коротше говоря, подриваюсь на якоїсь мелкій херні. І далі все, що я пам'ятаю, це зоряне небо, це те, як мене хлопці тащили. Можу скинути потім відос, там, де я мамі кажу, що все добре, мам. Просто танчик отработал, потім на міну наступив, а так взагалі все дуже добре. Мам, со мною все хорошо. По мені ударив спочатку танк. Осколок попал в шею, там порвало каску и так далее, но нормально, не критично. А потом, когда мы эвакуировались, я наступил на мину и повредил ногу. На самом деле, я дуже в восторге патронатной службы, потому что, у меня и кураторками было, и сначала Двинка, потом Адарка. Они максимально ответственные. И да, если мне что-то надо, я им постоянно пишу, и это все мне организовывается. Вот буквально сегодня я забрал огромнейший пак с лекарствами. То есть это то, что мне нужно принимать. Это стоит достаточно много денег. Вот, пожалуйста, мне организовала патронатная служба. Операцию мне организовала патронатная служба, потому что какое-то время меня лечили, да, государство мной занималось, а потом такая, все, время вышло, давай ты поедешь домой и будешь лечиться дома. Ничего страшного, там ничего страшного не будет. В итоге мне нужна была операция, мне нужна будет еще одна операция, но, тем не менее, благодаря этому спасли ногу. Это не означает, что все там государственные врачи такие ужасные и так далее и тому подобное.
кожаная нет. Ну, типа, мной, опять же, занимались, и кожу, например, присадили мне именно в государственной клинике. Но не довели. И благодаря патронатной службе я сейчас могу долечиться и снова стать в строй. От зараз, коли я в процесі реабілітації, мені дуже складно нічого не робити. Як-то від нічого робити, я договорився зустрітись з іншим своїм побратимом. Я дізнався, що вони збирають дрони на дому. І я побачив, як це все коїться, і подумав, чому б не купити собі 3D-принтер. І з тих пір я друкую розличні деталі, в тому числі і для дронів. Зараз, наприклад, мені треба для трофейної зброї дещо надрукувати. Тобто я займаюся цим всім. Плюс іноді я збираю дрони, коли в мене виходить заробити дополнительную копейку. І виходить, навіть здесь, в тилу, з достатньо тяжелим пораненням я можу допомагати фронту і можу знищувати русню, що мене дуже забавляє. Одні з лучших відосів, коли мені скидують, коли моїми дронами личний состав уменьшився. Ну, тобто формально я забаранив від 12 там на декількох відосів, не зрозуміло їх кількість, тому що йде потрапляння в техніку.